Тягач із причепом – техніка надважлива для наших бійців. А придбали її завдяки співробітникам Черкаського центру екстреної медичної допомоги. Свою премію на цю справу віддала і пані Ірина. Щиро пішли на цей крок, тому що кожен громадянин України повинен допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. Ми обговорювали це і прийняли рішення, що ми повинні це зробити. Медики вирішили підтримати військових і водночас нагадати, що спільними зусиллями українці можуть робити великі справи. Війна в країні – це не тільки чиясь робота. Це не робота військових, а й робота тилу, робота нас, як медпрацівників. Ідея віддати премії до Дня Незалежності на потреби ЗСУ виникла у кількох співробітників. Ініціативу підтримав весь колектив, а це понад 1200 осіб. Перерахувати для закупівлі чогось реально толкового, хорошого для ЗСУ безпосередньо не на загальний рахунок, а для певної частини, яка займається безпосередньо охороною нашого неба. Всі 100% погодились, ми навіть не чекали, що всі до одного написали заяви з проханням перерахувати ці кошти. Загалом зібрали понад 4 мільйони 300 тисяч гривень і вже передали військовим ключі від новенького тягача. Подарували нам новітній зразок техніки. Техніка буде виконувати завдання логістичного забезпечення, і щоб наші підрозділи здійснили вкрай важкі бойові завдання. Працівники екстренки у Черкасах переконані, такі кроки потрібні, бо війна триває і забувати про це не можна, а особливо в тилу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.